День пам'яті. 25 листопада відзначає День скорботи за жертвами Голодомору 1932-33 років. Час штучного геноциду української нації з боку радянської влади залишив моторошний слід в нашій історії. Нині ж ми згадуємо про миті голодних смертей наших предків хвилиною мовчання. Голодомор 1932-33 років був геноцидом українського народу, організований керівництвом СРСР на чолі зі Сталіним, шляхом створення штучного масового голоду. Українців винищували, аби придушити національний дух і не дати нації чинити опір тиранії радянської влади. В українців конфісковували запаси врожаю, відбирали харчі та жорстоко карали за будь-які приховані запаси їжі. Та злочин проти української нації визнали лише за незалежної України. До цього часу Голодомор як факт приховували. 25 листопада львів'яни відзначили День пам'яті жертв Голодомору молитвою та запалюванням лампадок. Дехто з них чув ці страшні історії з перших вуст. Нас вдома весь час батьки говорили про цю трагедію. Я, правда, родився на Холмщині, але батьки постійно розказували про цю трагедію українського народу, яка була. Ніколи в нас вдома про це не змовчували, і ми завжди знали і старалися в ці дні вшановувати пам'ять цих людей, які невинно загинули на своїй землі, тому що в них забрали всю їжу. Я ще була очевидцем, до школи я не ходила, ще тоді зовсім була мала, але так було, і бачили ми, як за оперним театром, там такі люди, які приїжджали голодними. І на тому гробочку, там, де тепер є якась така фірма, я забула, там просто були, лежали мертві. І мені мама закривала, старший брат завжди очі, щоб я на них не дивилася. Молоді львів'яни хоч і не бачили всього болю і жаху подій Голодомору, та все ж переконані. Цю частину історії ми повинні пам'ятати, аби не повторювати помилок. Це відбувався геноцид української нації. Як ми бачимо реальні події сьогодення, що цей геноцид відбувається і надалі. Тому тільки пам'ятаючи минуле, ми можемо думати про майбутнє. Однозначно варто пам'ятати, і тут можемо навести приклад Ізраїлю, коли вони згадують на кожному кроці за Голокост і на якраз страшною пам'яттю утворять величну нову державу. Ми так само маємо пам'ятати наші трагедії, і щоб знову ці історії не повторювалися, ці сумні сторінки нашої історії, ми маємо так творити майбутнє, щоб і пам'ятати геройські вчинки, не тільки смуток. Митрополит Димитрій також запевняє, ці моторошні моменти не слід забувати. Адже хто не знає минулого, не може сміливо крокувати у щасливе майбутнє. Це не просто були жертви, це була перервана наша історична українська пам'ять. І для того, щоб її повернути, нам потрібно завжди пам'ятати і знати. В нашій історії, на жаль, так склалося, що дуже багато трагічних сторінок, але вони нам допомагають утвердитися в майбутньому, що, можливо, вже досить цих трагічних сторінок, але про них треба пам'ятати і йти вперед. Продовж десятиліть масове вбивство людей штучним голодом не лише навмисно замовчувалося радянською владою, а й взагалі заборонялося про нього будь-де згадувати. Історію не змінити. Та українці повинні пам'ятати ці жахливі миті геноциду нації і одночасно творити нову щасливу історію. Оксана Павлишин, Назар Піх, «Правда тут».